Другий рік поспіль на головній площі Хуста панує справжня різдвяна казка. Тут новорічна ялинка, чимало ліхтарів, з десяток дерев'яних будиночків, де можна придбати всяку всячину. А головне – люди та передчуття свята. Мені сьогодні приємно, радісно, дивлячись на малюків, дивлячись на хустян, які, не дивлячись на складний рік, на непрості фінансово-економічні питання в кожній сім'ї, але є радість на обличчі, є радість дітей, радість інших людей, які зараз тут. Цього року організація має свої особливості. Чому взагалі виникла ідея ярмарки? Так це все-таки внести чуть-чуть традиції в наш небольшой город, город Хуст, для того, щоб люди привикали к каким-то традиціям. Поэтому мы нашим традициям не изменяем, и второй раз мы решили организовать рождественский ярмарок. Підготовка шла, як завжди, другий раз нам було легше, так як уже другий раз бачили деякі недоліки, старалися їх, як так сказати, устранити. І спробували цього року зробити благодійну акцію «Купи значок, зроби свято дітям». Так як, я думаю, на Новий рік, на Різдво, діти, які не мають змоги отримати подарок від близьких, щоб зробити то в місті. Офіційне ж відкриття відбулося під супровід народних музик. Розігрували цінні призи за участі дітей, яких ведучі викликали з натовпу. Саме з їх легкої руки й обирали щасливчиків. Много різних, скажімо так, організацій, такі як ресторани, магазини, спортивные комплексы. Все захотели взять участие в нашей акции. Поэтому, например, такие одни из призов будут разыгрываться билеты в кинотеатр, будет ужин в ресторанах, можно будет играть абонементы в спортзал. Лотерея мала благодійну мету. Зібрані кошти обіцяли передати дітям на необхідні речі для вихованців Вільшанського дитячого будинку-інтернату та на лікування важкохворих малих хустян. Радість малечі подарували організатори і прямо на ярмарку. Вулицями Хуста гуляли діснеївські мультиплікаційні герої, з якими можна було познайомитися і сфотографуватися. А також діяв будиночок з ласощами. Насамперед, різдвяний настрій, мабуть, ми продаємо не стільки солодощі, як атмосферу цю продаємо, намагаємося підняти людям настрій таким чином. Солодощі, пряник, це хендмейд, це люди випікають хуські дівчата із Хуського району. До речі, цього року присутній на ярмарку тільки місцевий виробник. Тому у дерев'яних будиночках сир, мед, вино, речі і страви тільки закарпатські. Їх люди охоче купували. Чим частуєте сьогодні гостей різдвяного ярмарку? Добрий день. Лаваш з сиром, смачний шашлик з свиною шеї і картопля на мангалі з чесничком. Ярмарок сподобався і малим, і великим. Мені дуже подобається ярмарок, і мені подобається все таке в різдвяному настрої. На мою думку, це безперечно додає радості на душі, якоїсь рівноваги, спокою при цих негараздах, які майже відчуває кожна сім'я і нашого міста, району, і області. Людям нам треба десь трошки відвести душу, щось згадати за красиве, за добре, за гарне, за традиційне.